Навчальна автоматизована система управління військами «Славутич», розроблена фахівцями університету. Пройшла апробацію в бойових умовах під час ведення антитерористичної операції і вже понад 5 років використовується в освітньому процесі Національного університету оборони України для підготовки фахівців тактичного, оперативного і стратегічного рівнів. Дана система призначена для підвищення ефективності управління військами-силами і як похідне призначення, одне з призначень цієї системи – це використання в освітньому процесі для підготовки слухачів всіх рівнів до планування операцій бойових дій, організації операції і управління військами-силами під час їх ведення. На сьогоднішній день система управління військами «Славутич» є досить складною системою, яка містить 10 функціональних і забезпечуючих підсистем. Крім того, цінністю цієї системи і унікальністю є те, що вона забезпечує підтримку рішень за рахунок використання понад 20 розрахункових задач і моделей. Фактично можна говорити про те, що «Славутич» на сьогодні забезпечує більшість функцій роботи сучасного штабу з питань планування і ведення, а також управління військами-силами в ході операції. Зокрема, це такі питання, як безпосереднє проведення оперативно-тактичних розрахунків, це передача інформації, це ведення оперативних та бойових документів, це обмін інформацією між структурними підрозділами. Причому забезпечується обмін інформацією в різних режимах. Наприклад, як передача електронних документів, так і відеоконференц-зв'язок. Крім того, дуже серйозним надбанням цієї системи є можливість забезпечити ведення графічних оперативних і бойових документів. Причому ці документи можуть постійно оновлюватися і відображати все те, що відбувається на полі бою. Щодо практичного застосування даної системи, на сьогодні вона використовується в освітньому процесі для підготовки фахівців всіх рівнів. Крім того, активно використовується в заходах індивідуальної і оперативної бойової підготовки військ-сил. Зокрема, для підготовки військових частин перед їх направленням до зони бойових дій. Це в основному питання злагодження наших колективів, відпрацювання практичних питань, планування, в основному бойових дій. Що стосується освітнього процесу, то завдяки системі «Славутич» нами накопичений досить серйозний досвід підготовки слухачів. Для функціонування системи в університеті розгалужена електронно-обчислювальна мережа, а також створена значна кількість робочих місць, які працюють розосереджено в єдиній інформаційній мережі. Хочу сказати, що фактично на сьогодні мережа охоплює всі будівлі університету, а окремі складові частини розміщені як на навчальних командних пунктах, центрі імітаційного моделювання, так і в окремих аудиторіях університету. На сьогодні загальна кількість точок доступу до системи «Славутич» складає понад 150. При проведенні більш масштабних заходів підготовки наших слухачів нам розгортається серйозна система, зокрема при проведенні двосторонніх, триступеневих командно-штабних навчань. За досвідом останніх навчань, які були проведені в попередньому році, нами було розгорнуто понад 12 пунктів управління, розосереджених по території університету. Всього до системи було долучено понад 500 абонентів. Ну, а кількість автоматизованих робочих місць склала понад 250. Це досить серйозна локальна мережа і досить серйозна кількість абонентів. Система є унікальною. Основу системи, як я вже говорив, складають розрахункові моделі і задачі. І хочу зазначити, що одним із таких серйозних підґрунт чи основ даної системи є система ArcGIS, на якій, до речі, базується виконання функцій розроблення топографічних, топогеодезичних задач, їх виконання, надання такої інформації, ну і, по суті, супроводження операції, управління військами здійснюється через використання саме цього інструментарію. Враховуючи те, що на сьогоднішній день одною з основних компетенцій офіцерів всіх рівнів є інформаційна поінформованість, уміння застосовувати автоматизовані системи управління в практиці військ. На наш погляд,
наше майбутнє, майбутнє університету якраз за впровадженням інформаційних технологій в освітній процес, в практику підготовки військ. І саме автоматизована система управління військами «Славутич» є тим інструментом, який дозволить нашим офіцерам в нових інформаційних умовах, в нових кіберзагроз, викликів бути на тиск з технікою і ефективно виконувати завдання щодо планування операцій і управління військами силами в сучасних умовах. На мій погляд, кібергра, джура, кіберджура на базі Славутич і застосуванням Славутич в цивільному житті буде надзвичайно корисна, тому що програма є, вірніше, система є достатньо різноплановою. Вона дозволяє виконувати цілий спектр завдань, багато з яких можуть бути використані для вирішення цивільних завдань. Завдань, які пов'язані із територіальною обороною, завдань, які пов'язані із ліквідацією наслідків певних техногенних катастроф і таке інше. Тобто система є такою, яка дозволяє універсальне використання як для вирішення суто військових питань, так і питань в цивільному житті. Ну і крім того, я хотів би додати, що завдяки колективу, який працює над удосконаленням цієї програми, кількість задач, кількість функціональних підсистем постійно зростає, постійно удосконалюється. І, по суті, структура цієї системи, її функціональне призначення у перспективі залежить лише від тих завдань, які ми ставимо перед колективом при удосконаленні цієї системи. Кіберджура – це абсолютно нова справа, інноваційний проєкт. І у нього багато ворогів і опонентів серед керівників різних рівнів. Є, мабуть, багато і відвертих агентів Кремля. Нам цікава ваша особиста думка. Як ви бачите майбутні події і чи варто займатися цією справою? На мій погляд, все, що пов'язано з тематикою кібербезпеки і взагалі поширенням такої кіберграмотності, кібергігієни, є надзвичайно важливим в сьогоднішніх умовах, тому що ні для кого не є секретом те, що інформаційний простір є дуже серйозним осередком чи дуже серйозним напрямком, через який намагаються впливати на підсвідомість людей, на їх настрої, на певні політичні погляди. Тому ознайомлення молодих поколінь, починаючи фактично від дітей, з цією проблематикою є надзвичайно важливим. Ну і крім того, я хотів би сказати, що незалежно від нашої точки зору, від нашої позиції, до того, наскільки це важливо чи наскільки це небезпечно, ситуація розвивається так, що сьогодні бути незалежним від інформації, від кіберзагроз фактично неможливо. І стратегія національної безпеки і оборони, яка була нещодавно затверджена президентом України, розкриває чи ставить цю проблему як одну з ключових проблем для безпеки і оборони нашої держави. У зв'язку з цим кіберджура є надзвичайно важливою. І від себе я хотів би додати, що позиція стримування чи позиція нехтування цим питанням рано чи пізно призведе до ситуації, коли, як сказав Елвін Тофлер у своїй книзі «Шок будущого», «Шок майбутнього», ми просто опинимося перед цим шоком майбутнього. Коли майбутнє зміниться, а ми, власне, цього не помітимо. Тому говорити про чи сперечатися про важливість цього питання просто немає сенсу.